час 11 година 10 хвилин, температура повітря 10 градусів нижче нуля. Для вашої безпеки, будь ласка, залишайтеся на своїх місцях до прибуття літака на стоянку та вимкнення світового або застебнути ремені безпеки. Будьте обережні, відкриваючи багажні полиці, остерігайтесь падіння речей. Прохання не забувати особисті речі у салонах літака. Дякуємо вам за вибір авіакомпанії Ян Ейр та туристичного оператора Джайнап. Бажаю вам всього найкращого. Ще раз нагадам, будь ласка, залишайтеся на своїх місцях до повної зупинки літака. Це небезпечно для вас та оточуючих вас пасажирів.